Село Козаровичі російські війська окупували у перші ж дні повномасштабного вторгнення. Саме тут наші захисники підірвали дамбу, аби зупинити наступ ворога на столицю. У селі, просто посеред будинків мирних жителів, рашисти облаштували табір. На городах розмістили потужну техніку і били з неї по сусідніх населених пунктах. Петро на своєму подвір'ї досі зберігає кілька десятків гільз від ворожих боєприпасів. Ось тут стоять машини. Та чекам, вони закручували, машини розбили, а далі за стопом стояли пушки, стріляли. Будинок дідуся рашисти обстріляли, коли вже тікали звідси. Повністю знищили дах. Його вже полагодили волонтери. Хороші ребята допомагають, що ще треба. Я знав, мені гарно, що крыша з головою була, окна постекленні. І все, і більше нічого. До зими готові? До зими готові. Село було в окупації понад місяць. Тут, на вулиці Польовій, російські війська обстрілювали з артилерії будинки мирних жителів. Чи не кожна друга оселя зазнала руйнувань? Хата Олександра теж стала мішенню для російського племені. Чоловік розповідає, орки поводили себе, мов дикуни. Ходили по оселях, забирали їжу та побутову техніку. Телефон забрали. Кажу, хоча б дитині телефон оставте, дивіться, там 2% було заряду, хоч якось розлікати дитину в погребі. Поки село було окуповане, Олександр разом із дружиною та 4-річним сином переховувалися у погребі. Зверху матраси, на яких жінка з дитиною була. Тут я ковер такий зробив і стіродуром підбив, щоб спину не тягнув. А світло було? А я от деяке світло. В 25-го утром вони зайшли, і 25-го в день... Біля високовольтної лінії, біля дамби, збили вертольот, і він, коли падав, перебив високовольтну лінію, і з того моменту світла не було до середини квітня. Якби не волонтери, Олександр не зміг би відремонтувати свій дім, що постраждав від ворожих обстрілів. Каже, на це просто немає грошей. З лютого місяця практично без роботи сидимо. Їм благодарим за те, що вони допомагають нам. Тому що, якби не вони, зробили б щось би із палок якихось, знаєте. Через місяць вже почнеться практично осінь повноцінна. І вже ці времені затички вже якби нічим не поможуть. Цей дах буквально посичений осколками від ворожих снарядів. Зараз хлопці демонтують шифер і одразу кладуть новий. Адже скоро сезон дощів, і хата може промокнути. Закріпившись страховкою, добробатівці один за одним витягують на крокву листи шиферу. Шифер рівняють, болгаркою щісують зайве. І прибивають цвяхами. Тут пошкоджена повністю вся криша, і ми будемо відновлювати всю кришу. Нас тут запановано більше 100 листів шиферу на відновлення. Юрій родом із Житомирщини безкоштовно допомагає людям відновлювати зруйновані будинки. Його волонтерський батальйон складається з хлопців, які раніше жодного відношення до будівництва не мали. Вчителі, програмісти, спортсмени, дехто родом з населених пунктів на сході країни, що нині тимчасово окуповані росіянами. Працюю дистанційно, маю можливість. Я, наприклад, день тут, а вечір я сів за комп'ютером попрацював. А так, як кажуть, моя думка, мене воєнкомат не забрав, то я вирішив стати волонтером, допомагати волонтерству. Допомагаємо, хто чи може. Тут, у Козаровичах, волонтери вже відновили 5 будинків. Матеріали на відновлення житла добробатівці купують за гроші небайдужих людей. На черзі ще 3 ремонти. У нас поки що план, що за місяць закінчити всі будинки. Буду додавати, будемо працювати більше. У нас на сайті дуже багато заявок, там біля 8 тисяч в Київській області так будинків, але в загальному, ми говорили, більше 200 тисяч заявок на допомогу. Загалом на Київщині пошкоджено 22 тисячі приватних будинків. За даними обласної військової адміністрації, за кілька місяців після деокупації вдалося відновити понад 600 домогосподарств. Темпи відбудови повільні, бо недостатньо грошей. До кінця 2022 року ми плануємо відновити близько 10 тисяч об'єктів, що постраждали від бойових дій. Зокрема, є розуміння та попередні домовленості щодо фінансування цих відновлень. На відбудову потрібні величезні кошти. В умовах, коли в країні триває війна, їх, на жаль, не вистачає. Щодня ми проводимо зустрічі, переговори з міжнародними організаціями та країнами-партнерами, щоб долучати
їхній ресурс до відбудови регіону. Тим часом в Україні вже створили довідник із розбудови міст. Там є детальна інформація про будматеріали та план будівництва житлових кварталів. Довідником користуватимуться люди, які беруть безпосередню участь у процесі відбудови наших міст та містечок. Архітектори, дизайнери, держслужбовці у профільних департаментах та активні члени громади знайдуть в цьому довіднику багато корисного. Є довідник, є робочі руки. Залишилося знайти гроші, аби мешканці постраждалих від війни будівель мали можливість якнайшвидше повернутися до нормального життя у своїх домівках. Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». А я йому його і не віддавав. А ну, подержите. Що треба, ще раз мені скажіть. А ви що, паспорт не забирали у нього?